А от історія єдності з Україною пишеться, зокрема, на міжнародних майданчиках. Повертаємося до підсумків лондонської конференції, про які нам розказував в ексклюзивному інтерв'ю прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Поговорили також про ЄС, НАТО і Каховську ГЕС. Послухайте. Дуже дякую вам за ваш час, пане прем'єр-міністре. Розкажіть, чи можете ви зараз підсумувати, які результати цієї конференції у Лондоні і які заяви, чи, можливо, конкретні кроки найбільше допоможуть Україні у процесі її відновлення? Дякую дуже вам. Друга конференція з відновлення України. Перша була в Швейцарії, друга сьогодні в Великій Британії, в Лондоні. Одна з найбільших конференцій для Британії, для світу щодо відновлення України. Ми дійсно маємо хороші результати, окрім дуже практичних результатів, підписаних угод, меморандумів, декларацій, обіцяних коштів, довготермінових програм від Європейської комісії, Європейського Союзу 50 мільярдів на 4 роки, від Британії 3 мільярда фунтів на 3 наступних роки. Вчора, власне, прем'єр Ріші Сунак оголосив про таку програму. Тобто, це все практичні результати. Крім цього, дуже важливі меседжі цієї конференції. Практично всі, починаючи з президентки Європейської комісії, всі наші партнери дуже чітко і голосно заявили, що Україна буде членом Європейського Союзу. Це важливий меседж, який став уже на цій конференції таким щоденним меседжем. Ще один дуже важливий меседж, до якого ми йшли практично рік, і який майже всі партнери вчора оголосили дуже публічно і дуже голосно. Росія має заплатити за агресію і за всі ці збитки, які нанесла державі Україна. Тому ми продовжуємо нашу роботу над створенням міжнародного компенсаційного механізму для конфіскації заморожених російських коштів, для майбутніх репарацій і для майбутнього відшкодування цих сотень мільярдів доларів, які Росія нанесла збитки в нашій державі Україна. То чи реально до кінця року отримати ці гроші? Бо все-таки майже за півтора року, відколи їх заморозили, так і не розробили механізм їх повернення і конфіскації. Ми утворили відповідний реєстр збитків спільно з міжнародними партнерами. Наступні два кроки – це утворити міжнародну комісію і утворити відповідний міжнародний фонд, де будуть акумулюватися ці кошти. Партнери вже почали інвентаризацію російських активів, тому що ми розуміємо орієнтовні цифри, але інвентаризація, власне, зараз розпочалась, щоб ми розуміли вже дуже конкретні цифри і розуміли конкретний механізм. Перші кошти конфісковані, ми очікуємо від Сполучених Штатів і від Канади, які надійдуть уже, власне, у новостворений фонд конфіскованих російських активів, міжнародний фонд. Тут якраз ми працюємо, щоб це співпало в часі орієнтовно, і сподіваємося, що це буде перший прецедент, який відкриє далі юридичні двері для всіх інших партнерів, які мають ще якісь сумніви або вагаються. Але ми активно над цим працюємо. То скільки країн вже долучилися до відновлення України? На що ми можемо розраховувати? Учасниками цієї конференції стала 61 країна. Інтерес колосальний, 1500 учасників, ще декілька тисяч не змогли попасти на цю конференцію, але бажали. І маючи ось таку коаліцію для нашої відбудови, ми говоримо про те, що на цій конференції за ініціативи президента України започаткувалась така коаліція відновлення України. Чергова коаліція на нашу підтримку. Ми називаємо її «We build Ukraine», ми будуємо Україну. Переконані, що і бізнес, і міжнародні організації, і країни з задоволенням продовжують долучатись до цієї коаліції. Стосовно бізнесу, участі бізнесу, то ми заснували так званий бізнес-компакт, і вже 400 бізнесів долучились своїм підписанням до цієї ініціативи щодо відновлення України. Тут важливо згадати про реформи, бо все-таки для бізнесу важлива прозорість, важлива відсутність корупції. І такі самі реформи важливі для приєднання України до Європейського Союзу. То які зараз головні кроки робить Україна в цьому напрямку? Безумовно, наші партнери хочуть бачити Україну абсолютно відкритою і підзвітною щодо тих інвестицій, які будуть здійснені в Україну. Ми робимо наше домашнє завдання щодо створення антикорупційної інфраструктури, але дуже ефективною є, власне, цифровізація всіх державних сервісів. Ми прибираємо державу зі спілкування з людиною, і це, безумовно, зменшує можливості корупції.
Відповідно, ми продовжуємо цю роботу. Я повторю, це наше домашнє завдання і для європейської інтеграції, і для членства в НАТО. Але це також важливо для розвитку нашої держави. Меседж щодо конкретних кроків нашої держави. Ви згадали про НАТО, і ось ми нарешті почули, що Велика Британія підтримує пришвидшений вступ України до НАТО. Чого ми чекаємо від вільнюського саміту НАТО? На сьогоднішній день 20 країн-союзників, членів НАТО, повністю підтримують інтеграцію України в НАТО. І це велика, це абсолютна більшість. Звичайно, ми маємо допрацювати і провести домашню роботу зі всіма іншими союзниками для того, щоб мати повний консенсус. Це теж непросте завдання. Працюємо над цим всі, і президент, і уряд. Сподіваємося, що вже на саміті у Вільнюсі ми отримаємо дуже чіткі і дуже конкретні меседжі про це, коли і як Україна буде в НАТО. І це будуть не якісь далекі перспективи у майбутньому, незрозумілі, а дуже конкретні терміни в найближчому часі. Ми розуміємо, чого ми хочемо. Ми дуже прямо про це комунікуємо з партнерами. Чи мали ви нагоду поговорити з колегами про екоцид, завданий підривом Каховської греблі? І чи підрахували вже, яка сума збитків? Звісно, ми мали цілий ряд двосторонніх зустрічей з лідерами держав, з міністрами закордонних справ, з керівниками міжнародних фінансових інституцій. Звичайно ж, у всіх у них питання щодо українського контрнаступу, як просувається. Звичайно ж, у всіх у них є питання щодо трагедії на Каховці. Це абсолютно резонансний терористичний акт зі сторони Росії, який сколихнув весь світ. І, звичайно, ми обговорювали наслідки, обговорювали, як долати ці наслідки. Ми буквально найближчі дні уже публічно опублікуємо звіт Світового банку щодо нанесених збитків. Це мільярди доларів щодо нанесеної шкоди для екології, для інфраструктури, для людей в Україні. Звіт буде опублікований, ми будемо бачити ці цифри. І я переконаний, що Росія заплатить також і за це. Але, на жаль, життя людей, які загинули під час цієї трагедії, вже не повернеш. І щоб підсумувати, розкажіть, з чим ви їдете до Києва? Що важливо знати українцям про підтримку Заходу і чи не згасає вона із плином часу? Неможливо втомитися від загрози для цінностей цивілізованого світу. Неможливо. Тобто весь цивілізований світ, всі суспільства, всі наші партнери чітко розуміють, що ця війна несе загрозу не Україні, а несе загрозу світу. Глобальній світовій безпеці, тій моделі, яка була встановлена і трималась після Другої світової війни. І це дуже важливо відновити ось цей баланс світової безпеки. Без перемоги України цей баланс відновити буде неможливо. Світ зміниться драматично назавжди. І всі це розуміють. Тому я впевнений, що підтримка партнерів, вона не лише декларативна, що ми будемо з вами стільки, скільки це буде потрібно. Ця конференція ще раз підтверджує дуже тверді наміри наших партнерів підтримувати нас, рухатись вперед. Україна – майбутній член Європейського Союзу, Україна – майбутній член НАТО, Україна – цивілізована держава в родині цивілізованих держав світу з демократичними цивілізованими цінностями. Дякую вам за інтерв'ю, пане прем'єр-міністре.